Мова цього тижня на порядку денному в народних депутатів – головне питання мовне. Розглядати законопроект почали ще в лютому. До чого ще дійдуть руки у народних обранців, дізнавалася Лариса Зубенко. Закон про мову пріоритетний у роботі нардепів цього пленарного тижня. За його розгляд виступили представники всіх фракцій. Попри 2000 правок, документ планують ухвалити протягом кількох днів. Ухвалення цього законопроекту забезпечить знання і застосування державної мови посадовцями та тими, хто надає послуги. Не менше 90% української мови на загальноукраїнських каналах. Не менше 50% назв газет і журналів українською мовою в пунктах розповсюдження. Не менше 50% назв книжок українською мовою в книгарнях і видавництвах. Україномовну освіту. Від закону про мову до провокацій в Києві та Черкасах, що сталися на минулих вихідних. У БПП закликають покарати винних. Крім того, фракція виступає за створення тимчасової слідчої комісії, аби розслідувати можливі підкупи під час виборів. Вимагаємо негайно притягнути до відповідальності провокаторів, які намагалися посіяти хаос, травмували правоохоронців і залякували мирне населення. Монополія на застосування сили належить державі. В країні має бути безпека і порядок. Президент України, як сильний політик, одразу закликав правоохоронні органи терміново дати результати. Винні будуть сидіти у в'язниці. Жодні посади не врятують. В «Батьківщині» ж пропонують зосередитися на нагальних проблемах українців, зокрема, ціні на газ. 2 роки тривав суд проти діючої влади щодо незаконного встановлення тарифів. Ми цей суд виграли. І суд довів, що тарифи встановлювались на газ нечесно, що вони були завищені, що вони не обґрунтовані. І можу сказати, що все це знущання, 5 років, яке робилося над людьми, судом встановлено, що воно незаконне. Переглянути тарифи для населення вимагають і радикали. Вони зареєстрували законопроект, згідно з яким голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв мав повернути кількамільйонні премії до державного бюджету. Влада латає дірки в бюджеті за рахунок цих самих нужденних людей. Собі виплачують мільярдні премії голова «Нафтогазу» Коболєв, мільйонні зарплати, а оця жіночка останні свої гроші віддає за те, щоб заплатити комуналку, в шубі спить, бо інакше зігріться не може, щоб зекономити газ. От я заради оцих людей знижу тарифи, наведу порядок. Відкинути передвиборчі чвари та сфокусувати увагу на роботі у парламенті пропонують у Народному фронті. Крім того, підтримують закон про мову та називають його одним із найліберальніших у Європі. Знизьте градус протистояння. Збагніть нарешті, що виборча кампанія – це час дискусії, а не ядерних бомбардувань. Тим більше, коли на Сході маємо реально спільного ворога, який тільки й чекає, що ми пересварилися тут між собою і стали слабшими. Обурення корупції зрозуміле, але це не виправдовує напади на правоохоронців. Ми не дозволимо зіштовхнути поліцію з активістами, добровольцями і ветеранами. Лариса Зубенко, Іван Єрмаков та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».